wasn't existing before. And during the last 12 months, we came a long way from being total ignorant to having many specialists. But unfortunately, I think this time is already over yet. Now, because there are so many other things coming up that require new expertise, and it becomes more and more difficult now to write about Ukraine and to find interest in it. Дякую. Павлюк Бутковський, наш колега із Білорусі, прошу. Дякую велике. Ну, мені тяжко сказати, коли це працює, мені легше казати про те, коли це не працює у білоруських умовах, і вельми часто. Шмат легше. Шмат легше про це казати, бо шмат і білоруських журналістів, і громадян бачать події в Україні праз російські медіа, і коли навіть це білоруські медіа, то вельми часто сам контекст подій подається у російським таким глядіще. Але у мене тут буде далі спроба показати маленьку презентацію, як це виглядає у різних медіах, державних і недержавних. Це чудово, ми будемо вельми уважні. Давид Гершенгорн, New York Times, as times is, then also when it works. Switch it on. For those of us in the foreign media, it feels like we work all the time, 24 hours a day. I can assure you we're very tired. Whether we're succeeding or not is another question. And Ukraine has presented some of the most difficult challenges for journalists, any kinds of journalists, because of the nature of this conflict, really an information war on both sides that poses a real hardship for reporters trying to get at the facts on the ground. And we work best when we're able to determine those facts, get out there, see for ourselves, and make some determination of what's really happening. Дякую. І Роман Вибрановський, Foreign Media Unit, Україна. Дякую. Я хотів би сказати, що Foreign Media Unit – це частина інформцентру Ради нацбезпеки і оборони. І я, відповідно, один з небагатьох, хто працює ніби на державу, хоча за освітою є журналістом. І я сьогодні хотів би вам розповісти про те, що, і вам потрібно про це знати, що таке працює, і що таке добре працює, що таке робота інформаційна у генералів, штабістів, чиновників і журналістів – абсолютно різна точка зору. Інколи, коли одні вважають, що це працює, інколи інші вважають, що ні. В цьому одна з найбільших проблем. Дякую. Власне, ми вчора теж уже впритул наблизилися до тієї теми, яку окреслив Роман. Знов-таки, коли тут говорив Сергій Лойко, і ми бачили, яка була реакція присутніх і обмін думками. Ну, а тепер по 5 хвилин максимум, підкреслюю. Thank you very much. Let me start by picking up where I opened, just to note how impressed I have been by the work that the international media has done to help us understand this extraordinarily complex period in Ukraine's history. I'm sitting next to David, and I'll start by singling out the New York Times, which has made a really exceptional investment of reportage here in Ukraine. You know, I will always remember David's coverage from the center of the Maidan, what Andrew Roth has reported from Donbass, Chris Chivers, on the ground in Slavyansk, assessing some of the first signs of Russian weapons pouring into Ukraine. Andrew Kramer's reporting here from Lviv. He's one of the few international reporters who told the story of what happened in Western Ukraine in the dramatic days before Yanukovych fled the country. Likewise, on the television side, I would single out in particular the extraordinary work that has been done by Vice News, and in particular Simon Ostrowski's coverage, which for an American English-speaking audience has allowed an exceptional window into a completely exceptional situation. And I think for all of us who have been working on these issues, this coverage has been a key enabler, and it has helped to inform the debates that have taken place in the United States. I think the criticism, if I would offer one, of the international coverage is essentially a function of the fact that all of these reporters have had to come in and out of Ukraine over the past year. And I think there have been so many dramatic moments, whether it's, you know, May 2nd in Odessa,
the shooting down of MH17, Yanukovych fleeing, the shootings on Institutska. The challenge is to sort of step above that to 35,000 feet and see the larger arc that Ukraine has passed through. And it's a harder story to tell, but I think one, when the historians look at this period of European history and Ukrainian history, one of the things that they will be most focused on is the emergence of Ukrainian national identity, the extraordinary commitment to building a new country and beginning to address some of the weaknesses, the structural flaws that Ukraine inherited from the Soviet Union, the degree to which Ukrainians committed themselves to elections, May 25th and October 26th, the degree to which Ukrainian politics has been transformed, and the degree to which a new sense of Ukrainian national identity has manifested itself. I think that story still remains to be told, and it's important. It's an important one, in part because it's an element of this information war that David alluded to, because there is a Russian narrative which says, you know, that Ukraine is a deeply flawed state, and that has been part of the argumentation that Moscow has used in trying to sow division between and among the international community in our support for Ukraine. A couple of other quick points. In terms of the weeks ahead and my own views on the stories that need the most attention, I think as important as the Rada elections of last month were, and as important as the result was, what matters most now is actual results. As viewed from the United States, this is a time when business as usual cannot be continued. And so one of the stories to watch is, to what degree is this new Rada and all of the new faces that have come into the Rada, some of whom are represented here, how does that new factor in Ukrainian politics manifest itself in the political process? What is the progress that the new government is able to make in advancing key reforms in sectors like energy, deregulation, anti-corruption? No issue more important, perhaps, than anti-corruption. And this also, it connects to the media agenda, because I've heard lots of stories from Ukrainian journalist friends about the money that gets into their profession as well, and the pernicious influence of corruption on the practice of journalism. And on this, I'm very affected by an interview that Archbishop Shevchuk gave to an American media outlet about 2 weeks ago, where he talked about the moral imperative of changing Ukrainian politics and attacking this corruption issue, and the degree to which that was inherited from the Soviet Union. Last idea, and then I'll wind up as I'm running out of time. I think, you know, when you look at this dramatic year, and again, no one in the United States underestimates the extraordinary challenges that Ukraine still faces, most of which are authored in Moscow. But one of the reasons for hope is in this room. It's the energy that's manifest by Ukrainian civil society. It is the rebirth of Ukrainian free media. I mean, a lot of us forget how difficult it was to be a journalist in Ukraine under Yanukovych. And now you have this hyper freedom in the media sector, which is healthy and is something that will help to serve as a mechanism of accountability for the politicians. So certainly I remain optimistic about where Ukraine is going, but ultimately the hard work is going to have to get done here, in Kharkiv, but more than any place else in Kyiv, in terms of changing the politics and changing the political culture. Дякую, пане посол. І мало того, що пан посол дав дуже цікавий погляд на те, що відбувається, він ще підказав мені, кому наступному дати слово, тому що коли сказав цю історію, ще належить розповісти, подивився на Девіда Гершенгорна із New York Times. So, the floor is yours. Your 5 minutes start now.
Thank you very much. It's an honor to be with you today. And I actually realized I need to start someplace different than where I planned, and to first compliment Ukraine on something that existed before Maidan began, which is the fact that journalists can arrive in this country without any special visa or accreditation. This is crucially important. We can't do our jobs unless we can get to where the news is. And this came up just in the last few days in the conversation between President Obama and the Chinese premier. Russia, China, there are many important countries that don't allow journalists free movement, beginning with when they enter the country, let alone then not needing to have a special accreditation to move around the country and do our jobs. So this is crucially important. I was asked to talk to you about how the foreign media operates in Ukraine, which I understand is a short way of asking a very big set of questions. How do we choose where to send reporters? How do we choose which articles to write? And when we write those articles, what words do we choose to use as we write them, as we report the facts on the ground that are often in dispute and difficult to ascertain independently, such as what do we call the men arriving with guns in Crimea or in Donbass? Are they fighters or militants, separatist rebels, Russian soldiers, Russian aggressors? Insurgents, maybe? One broad point is that we use language to make ourselves understood to readers, never for some political aim in the news pages. This is very important to understand. Beyond that, though, let me make two big broad points. First, the process is much less organized than you might imagine. I would urge you to take the same approach in evaluating the New York Times or any big media company that I take when I'm evaluating governments, whether in Kiev or Moscow, Washington or Lviv. Never presume there's a conspiracy when chaos or incompetence are plausible alternative explanations. No editor told me to fly to Kiev from my base in Moscow for the very first big protest in Yevropeyska Plosha in Kiev last November. No editor told me to fly here to Lviv the next morning to see the students who were protesting in the square in the center. We have no fixed rules on what to call the little green men, though we know we would very much like to figure out who they are and call them something more specific whenever possible. And I'm glad to answer more questions on specific topics like that. Another question that I often get is, how much do Americans know and care in general about Ukraine? The answer is simple: not enough. There are many complex reasons for this, and it's not just ignorance of history or current events. One of Ukraine's challenges in the last year has been that the United States in particular had very little political or economic interest in Ukraine until the situation became a fight with Russia. In this case, I agree with anyone who says that Ukraine is a victim of big geopolitics. Of course, Ukraine is often a victim of its own politics too, as you heard from panelists last night. I do want to assure you, however, that while the level of interest and knowledge among readers may be limited at times, the international journalists who work in Ukraine care a whole lot, especially at the New York Times. As the ambassador said, we've made an extraordinary investment. We've often had 6, 8, 10 reporters, photographers, and support staff in various parts of the country at any point since last November. Sure. I had to leave Ukraine for the Olympics in Sochi. Why? Because of accreditation, the badgie. I was the only one from the news staff who had accreditation. We had a big sports team, and so I was in Sochi as events on Maidan were deepening and worsening, and finally only as Yanukovych was fleeing did editors say, okay, go back. And one last funny story before I stop. At the airport, the first flight was at 4 a.m. And as I was waiting for this airplane, a message arrived from an editor saying that our top boss, the senior editor at the New York Times, wanted what we call a primer, a very simple story explaining to readers the entire conflict in Ukraine. And they wanted it in 3 hours and in 500 words. And so I wrote back, I went to find this message to read it to you. I said, so after flying in the middle of the night, after 5 weeks on the road, you want me to boil down to explain one of the most convoluted, inscrutable geopolitical quagmires of modern times in 500 words
for an audience that knows mostly nothing about it on short notice at the insistence of our boss. I said, okay, but you know, you really don't pay me enough. Дякую, дякую, Девіде. Майкі Дюльфер не лише уважно слухала свого американського колегу, а ще й зробила якісь нотатки. На що ви так звернули увагу найбільше? 5 хвилин. I think really for a long time Ukraine for German public opinion wasn't even existing. And that of course changed dramatically with the events on Maidan. And I think this is where the German sympathy began, because Germans kind of liked this idea of a revolution without a lot of violence. So now when we had our 25th anniversary of the fall of the Berlin Wall, that was very clear that really the Germans felt close to the Ukrainians because of Maidan, and that they, that Yanukovych fled in the end, they liked that very much. So this for the Germans was quite a moment to feel an alliance with the Ukrainians. But usually Ukrainian topics only work in Germany if there is some, like with the revolution, if there is some link to the interests of the German population. So the topics that are always big and were always big in German media are economic topics and of course the pipelines and the gas, because Germans fear that one day it might concern their own energy. And of course, and that's very sad, always if it concerns Russia. So what I need to say is, like, in German public opinion and therefore also in media, the story becomes interesting for people always if there is a link to Russia. And of course we have this in this dramatic conflict a lot, but emotionally the relationship of Germans is much closer to Russia than to Ukraine. So actually the dramatic incidents in Crimea and afterwards in the Donbas, people were interested in that. And over all this time, it was, for journalists, it was so easy to tell those great stories, you know, these stories about good and evil, who are very simple to distinguish. This is what people like to read, the confrontation between these systems. But when it comes to topics that are really important for Ukraine right now, like reforms or fighting corruption, it becomes too complicated for a German audience. And these stories, I mean, we write about it, but they don't find so much interest. I'm working for an online media, and we see all the time how our articles are read and how they are appreciated. So trying to explain the complicated process of reform of this country, people are not so much interested in it. And we do it anyway, but we don't do it on a very large scale. And the moment stories become more complicated, there's not so much need for it. When I'm in Ukraine, people always ask me, but why do the Germans like Putin so much? Why are they so close to Russia? Do they? My answer would be no, they don't. But there is a very, very specific German feeling towards Russia. And this is because of some very specific points. There is, of course, the war. And there is this feeling of guilt towards Russia, because somehow Germans didn't understand yet that this feeling of guilt should be also towards Ukraine. But this isn't discussed yet. So it's kind of, we did something bad to Russia, and now we shouldn't demonize them. Then there's a very typical German anti-Americanism, which in a very simple conclusion means that if the Americans are bad, then probably the Russians have to be good. And unfortunately, well, this is a traditional anti-Americanism, but unfortunately there are some reasons to be very critical of America too, with the NSA and everything. And then there are two other elements that are very German. One is a very romantic thing, because Germans always liked Russia from their culture, from their literature,
And it's kind of a nostalgia for something that seems to exist in Russia. It doesn't have to be the reality. And I think it appeals to some Germans because it has a very anti-modernist feature. So it's like Putin in his propaganda is always saying back to traditional values, even if all this is a lie. Some Germans like this because they are so afraid of our open modern society. And all these things, Russian propaganda, which is very active in this Ukrainian information war, they know about this and they play with this and they are very successful in it. Successful not in the sense that German public opinion or even German media are driven by Russian propaganda. No, no, we are not as stupid as that. But there are some voices and they are very loud. I would see it rather in a way that these voices that are pro-Russian and very explicit, they are kind of belong to the spectrum of opinions in a democracy, but not the majority of people are thinking this way. One minute. Yeah. But of course, for us journalists trying to report about Ukraine, this plays a crucial role because we are all the time confronted with it. So here's what we're trying to do with this Russian propaganda. We're trying to very closely watch it and analyze it and write about how it functions. We try not to do the same thing ourselves. We don't try to do anti-propaganda, but we are trying to do our job as good as we can and to be transparent to. If we make mistakes, then we will admit it and we will write about it. And we will not say that we possess the truth or the anti-truth to Russian propaganda. And last point, maybe what do we do to fight against this Russian propaganda, which we find in our reader comments and in personal mails and stuff like that. Sometimes just to get rid of it and not to be personally affected by it. Some people have started to do some public reading of hate poetry, because if you write about Ukraine and Germany, you get very bad mails and they call you a Nazi, and Germans really don't like to be called Nazis. So some journalists invented this genre to just publicly gather and read out these hate mails and make fun of it so that we are not affected personally anymore and can go on and thinking and analyzing. Thank you. Роман Вибрановський теж робив нотатки, поки говорила Майки, але мене найбільше зачепило вухо в тому, що він сказав на початку, я працюю ніби на державу. Поясніть, будь ласка, що означає ніби? Це дуже правильне зауваження, як і для більшості молодих людей, які потрапили зовсім недавно в державні структури, нам дуже важко з'ясувати, яким чином ця структура працює, що можна зробити. І ментально і психологічно, скажімо так, це все-таки незручна позиція, дуже багато хто це зрозуміє, хто почне працювати. Я робив нотатки, я би хотів, власне, звернути увагу на те, що казав пан посол. І це абсолютно правда, що якщо ми хочемо, щоб в країні щось змінилося, це питання, це те, що можуть зробити молодь. Не структури, не зміна якихось речей, це молодь, це ви. Тоді проведіть граничну межу молоді. Те, що мене найбільше вразило під час походу в державні структури, величезна кількість пенсіонерів до 30 і величезна кількість молодих людей після 50. Це не є питання віку, це є питання ставлення. І для того, щоб це змінити, потрібно зрозуміти ключові речі, як працює система. І знову ж таки, одна з невеликих порад, страшенно важливо думати про цільові аудиторії. Це не кидатися, це не про красиві презентації, це про те, як думають інші люди. Потрібно пам'ятати, що дуже багато речей, за що критикують Україну, чому Україна мало говорить на закордон, пов'язано з тим, що у нас все-таки система, особливо в правоохоронних органах, у нас все-таки система, яка дуже добре працює в світі, де немає інтернету, яка дуже добре працює в світі, в якої немає незалежного телебачення. І змінити це значно важче, ніж здається. Люди, які працюють в системі державній, їх базове бажання нічого не сказати, тому що так краще.
їх базове бажання спікером називати людину, яка виходить і зачитує прес-реліз. І щоб це змінити, потрібна політична воля ключового керівництва, в яких за останні кілька років з'явилося відчуття, що інформаційна робота – це приблизно те, що піарщик прийде, порядок наведе. От ми зробимо кілька красивих якихось посилів і все в порядку. Це потрібно міняти, це потрібно буде міняти молоді. Те, що стосується роботи з міжнародною пресою, що дуже важливо пам'ятати, це як міжнародна преса дивиться на Україну, з яких базових припущень вона виходить. Нам здається, що що ми є пупом землі, і завдяки цій революції весь світ про нас знає. Це не зовсім правда. Моя колега не дарма згадувала ставлення ніби до Німеччини. Люди з Deutsche Welle, які з нами спілкувалися, ставлять одне і те саме запитання. Чому ви вважаєте, що Німеччина дружить з Росією? Німеччина дружить з Німеччиною. І вона намагається з'ясувати, хто є сильним, хто є слабким, яким чином працювати. І, знову ж таки, молоді, людям, які працюють. Хто працює в інформаційній роботі на закордон? Люди. Журналісти, чиновники, немає значення. Дуже часто блогер зараз набагато більший вплив має, ніж будь-який офіційний спікер. І якщо ми цим будемо, якщо цим займатися постійно, потрібно припинити те, що в Україні дуже розповсюджено такий собі blame game. Давайте знайдемо, хто винний. Ці винні, тому що вони з кимось дружать, ці винні, тому що вони цього не роблять, ці винні, тому що ще щось. Надзвичайно важливу пораду всім, хто займається інформаційною роботою, дала колись дама, яка працювала соціальними мережами в ізраїльській армії, в чині генерал-лейтенанта. Оскільки це настільки важливо, настільки і будь-яка інша робота. Яка на наше розпачливе прохання порадити, що робити з каналом Russia Today, порадила нічого, вони не є вашими ворогами. Те, що вони розповідають, не є для вас важливим. Для вас важливим, що розповідаєте ви. І саме з цим нам теж потрібно мати справу. Я саме тому закінчу з того, з чого ви почали. Чому ніби на державу? Тому що для нас всіх потрібно з'ясувати на якомусь етапі, що немає такого, що є якась держава, яка реформується, тоді все буде добре, а є ми, які заставимо її реформуватися, і тоді буде якось все працювати. Тобто нам, якщо ми вже говоримо про продовження цієї революції, яка була, нам потрібно заглибитися в те, що нам, може, дуже не подобається, взяти на себе ці негативи і почати працювати якимось чином. І отримувати результати, які далекі від тих, які ми хочемо мати в перший період. Але це довга робота. Дякую дуже. У нашій роботі часто густо є такі абревіатури, які знайомі всім, або більшості журналістів, які цікавляться своєю галузю. Це, наприклад, УКУ, або КРРТ, або ОРТПЦ. Може, ми до кінця і не знаємо, що воно означає, але ми знаємо, що це щось важливе. Так от, за останні 8, здається, місяців, 7, абревіатура УКМЦ стала дуже важливою для багатьох-багатьох журналістів, принаймні в Києві, які мають безпосередній туди доступ. Український кризовий медіа-центр, Наталя Попович, 5 хвилин. Дякую дуже, Андрію. Я хочу особливо подякувати Андрію, тому що Андрій з перших днів з нами. Це дуже важливий момент, тому що це додало, напевно, в тому числі і репутації УКМЦ на початках, тому що нам казали, якщо у вас в тому числі допомагає з перекладом Андрій Куликов, то значить ви робите щось дуже-дуже важливе. Два слова, ключові моменти. З міжнародними медіа ми працюємо справді останніх 8 місяців, розповсюджуємо інформацію приблизно на базу даних до 4 тисяч міжнародних медіа по світу, і через центр за останні місяці пройшло десь 2,5 тисячі медіа, яким ми надзвичайно вдячні, тому що вони приїхали, присвятили свій час, так як казав Дейвід і інші спікери, потратили частку свого життя, щоб зрозуміти Україну і, можливо, допомогти нам пояснити її світу. Кілька проблем. Є країни, які з міжнародними медіа працюють системно. Україна до останнього часу до них не належала. Тобто є великі країни, там США, Великобританія, які це роблять системно. Є маленькі, але прогресивні країни, такі як Грузія, Сингапур чи Катар, які робили це останніми роками дуже-дуже активно. України серед них не було. Справді, на початок Євромайдану, якщо дивитися на таку синусою до репутації України в міжнародних медіа, ключові точки були б все одно помаранчева революція, газові війни, позитиви і негативи, які були пов'язані з Євро-2012.
Разом з тим, за увагу медіа, так чи інакше, навіть попри найдраматичніші речі, боротися потрібно завжди, тому що це є можливість бути не суб'єктом, коли про тебе, ну, не об'єктом, коли про тебе говорять, а суб'єктом інформаційних змагань і захисту твоїх інформаційних інтересів. І тут, ну, якби прави, і в кожної країни вони є. Зрозуміло, що цей подвиг людей, які стояли на морозі, відстоювали цінності, про які якоюсь мірою, можливо, інші країни, в тому числі в Європі, трошки вже навіть призабули, це не могло не привернути світу, і ми бачили Україну реально на перших шпальтах газет. Їх було досить багато, ми зараз намагаємося організувати це в якійсь формі виставки навіть. І, звичайно, насправді ми в якісь моменти після цього, навіть після анексії Криму і між анексією Криму, скажімо, і 2 травня, і MH17 бачили провали, тому що з'являється ISIS, з'являється Ебола, з'являються важливі інші міжнародні чинники, які так чи інакше впливають на увагу міжнародних медіа до України і те, що тут відбувається. Пара моментів про те, що нам, напевно, вдалося пояснити медіа поки що Україна не Росія і Росія не Україна, інтереси в нас різні. Важливий перший крок. Разом з тим, напевно, трошечки вдалося пояснити про те, що російській мові навіть у Львові в Україні комфортно, і що єврейській спільноті в Україні теж дуже комфортно. Що нам не вдалося на даний момент пояснити, це те, що боротьба і цей розвиток подій, які зараз відбуваються, вони важливі світу не тільки в контексті розуміння ситуації в Україні. Вони важливі заради, напевно, глибшого розуміння того, як світ може змінюватися або не змінюватися. Що потрібно для цього, як ми собі це бачимо в 2 словах, це є, зрозуміло, ну, продовження тих зусиль, які ми вже намагалися робити. Ми намагалися показати з березня місяця таку 360-градусну країнку картини через запрошення до нас і надання через лайвстрім, брифінгів всіх важливих спікерів, які мають щось сказати про безпекові, економічні, політичні питання в Україні. Ми намагалися дати журналістам самим можливість прийняти рішення, самим можливість позадавати складні запитання тим людям, які несуть відповідальність, в тому числі за важливі якісь процеси, і скласти своє уявлення про те, що відбувається. Разом з тим, не тільки у нас, але й в багатьох наших колег міжнародних медіа за останні 8 місяців прийшло розуміння, і тут ми дуже вдячні власне таким аналітичним центрам, Ян Епплбаум, і Тімоті Снайдеру, і Interpreter Magazine, і Foreign Policy Magazine, і іншим, які почали усвідомлювати і аналізувати краще дії Росії як такої використання власне інформації як інформаційної зброї. І в цьому сенсі діяти і взаємодіяти, і пояснювати важко, тому що, з одного боку, Росія має фантастичний аутріч, і ну, зрозуміло, що зусилля і ресурси, які не можна порівняти з будь-якою демократичною країною, з Україною в тому числі. Разом з тим, Росія справді дуже таргетовано подає інформацію в кожній країні, в якій вона працює. В Франції це апеляція до антиамериканізму, в Німеччині це до вини і взаємовідносин між Великою Росією і Великою Німеччиною, в Британії це ще щось, в Польщі чи в Угорщині це ще щось. Дякую, Андрій. Я справді спробую казати повільно, щоб було зрозуміло. Що це за презентація? Коли почалися події в Україні, які притягнули увагу білоруської преси, узникло питання, як ми це освітляємо. І це треба було дослідувати. Було кілька різних організації, які замовляли контент-дослідування для того, щоб зрозуміти, що відбувається у білоруській пресі. І ось зараз це, ну, так мовить, той мед, який отримався у виніку. Ця презентація доступна в Google документі, і на початку, і наприкінці буде посилка, коли комусь буде потрібно, її можна буде спампувати. Ну і по ходу презентації, там всього 27 слайдів, будуть посилки на більш широкий контент, де тлумачиться, що відбувається і про що йде говорка. Так, я зараз спробую користатися цим пристосуванням, не ведаю, куди тут треба. А хтось, допоможіть, будь ласка, з технікою. Так. А, окей. Для білоруських медіа, дякую велике, усе почалося з Віленського саміту, на яким, ну, власне кажучи, відбулося розуміння, що Україна все ж таки не йде в Європу, і що у гэтый момент убачили белорусские медиа. Ну вот зараз вы бачите скриншот со сторонки державного телеканала, один из невеликих державных телеканалов СТВ, показывая, так мовить, официйный фотоздымок. Вот фактично то,
як офіційний фотоздимок з цього саміту, і було головне, що побачили глядачі державних медіа. Україна не пішла в Європу, все. Коли брати не державні медіа, то з цього ж саміту були розповід про те, що робили представники української опозиції у Вільні, і контекст був трішечку інший. Але те, що відбувалося далі, вже стало великим випробуванням для білоруських медіа. Державні медіа найперш цього не зауважили. Навіть тоді, коли у московських медіах з'явилася, ну, не така картинка, вона була трішечку з іншого ракурсу, але білоруські медіа державні довго мовчали. Не тому, що вони не ведали, вони не ведали, у якому контексті це подавати, бо у нас є один гулець на політичній просторі, це Олександр Лукашенко, уся державна система медіа його обслуговує, і ось було незрозуміло, яку позицію він буде займати. Щоб казати, ще одне випробування було те, що це відбувалося найперш у вихідні дні і так само не поспіли зреагувати. Ну і є ще одна проблема, про яку варто сказати. Білоруські медіа не такі багаті, як накеровувати своїх кореспондентів за межу. І вельми часто передруковують чи беруть малюнок, картинку з інших медіа. Ну і найперш, поскольку значна частка білорусів послугається руською мовою, то з руських медіа це береться вельми часто. Разом з тим, те, що відбувалося на Майдані, білоруські медіа показали, і були такі відкриті. Оказалося, що в Україні можна знайти блогера, фіксера, який допоможе нешто зробити. І шмат хто з журналістів у Київ поїхали, ну, за свій кошт. Не тільки тому, що редакція накерувала, це було цікаво, ну і в принципі це не так дорого один раз з'їздити, бо ніхто не думав, що це буде протягуватися довго. Коли поглядеть якість контенту, то вона була різна, бо ніхто не сподівався, і в принципі це не було білоруською темою найперш, коли казати Євромайдан, ніхто не сподівався, що це буде тягнутися довго, і ніхто не був готовий для того, щоб освітляти довго цієї події. Але коли узнікали ніякі важні речі, то про їх писали, і найперш недержавні медіа. Коли казати про державні телеканали, ці газети, ось на зустрічі з колегами я стикнувся з такою речю. І тут от брак фіксерів якраз працював. Люди приїхали в Київ і побачили барикади, ні з ким не порозмовляли, розказали, як це страшно. У них не було досвіду, як шукати фіксери, і вони не здолили зробити сюжет. У той час, коли поглядець на недержавні медіа, то вельми часто фіксера все ж таки знаходили. Не завсюди це були якісні матеріали, у них була різна якість. Вельми часто це були передруковки, але агульний контент був. Наступне випробування для білоруських медіа були події в Криму. Військове формування і так далі. І, в принципі, у медіях присутнічало і те, і друге, і третє. Але частіше за все гуляли або зелені чоловічки, або вежливі люди. І то, на мій погляд, є зманом, бо люди, бо те, що відбувалося, не названо своїми іменами. Ну, і, як слушно казали, це працює дагетуль адмовно для України. Ось це сторонка Совєтської Білорусі, це орган адміністрації президента Білорусі. І ось мені подалося, що те, що тут написано, правда, я не ведаю, що таке будні дня, мені це не зрозуміло, є той підхід, який спробувала пропонувати білоруська влада. В Москві йдуть на протестний мітинг, в Донецьку йдуть на війну, в Мінську йдуть на суботник. Тобто в Білорусі все стабільно, все вельми добре. А чому не згадано? Ну, я не працюю в адміністрації президента, я не даю загади Совєтській Білорусі. Київ узгадувався у інших публікаціях, у даному випадку цього не було. Мені подається важним тут так само тональність публікації. Я розумію, що тут немагчимо прочитати все це, навіть по заголовках не вельми зрозуміло, але от повірте мені на слово, що тут певне велике спочування до українського болю.
у державної газеті, але не сказано, що Москва винувата. Тобто спочування до ахвяри є, але не сказано нічого, хто так. Ще важна роля Олександра Лукашенка у білоруських медіах. Ось в даному випадку Совєтська Білорусі передруковує витримки з інтерв'ю НТВ, де говорка йде про те, що Україна мусить бути суверенною і неподільною, але разом з тим Крим от уже от згубився. Народна воля у той же час – це опозиційна газета, хто розпалює в Україні громадянську війну, пише, і так само посилається на це інтерв'ю і каже, Лукашенко не согласен з Путіним. Совєтська Білорусі такого акценту не робить, там просто огучується позиція Олександра Лукашенка, достатково стримана. Народна воля підкреслює мене, у чим вона не супадає. Ну і тут подається так само контекст такий, що Назарбаєв так само не задоволений, хоча мені подається, тут є певна маніпуляція в обох випадках. Тепер про кримський кризис у білоруських СМІ. Я аналізував дані приватного агентства «Білапан» і державного агентства «Белта» про російські публікації, нейтральні і проукраїнські. «Белта» – жовтенький такий от колір діаграми, «Білапан» – червоний. У обох агентствах переважають більш нейтральні публікації. Ну і про російські і про українські – це досить умовно, просто коли речі називаються зі посилкою на ту чи іншу криницю, у якій, як це оцінюється, у деяких випадках спрацьовувало. Далі. Коли поглядіть по днях тижня і по кількості публікацій, то бачно, що державне агентство вельми мало давало публікацію в принципі, і цієї публікації по тональності трішечку залежали від того, чи виказувався Олександр Лукашенко, ну от по днях це часом супадає. З другого боку, коли брати агентство «Білапан», приватне агентство, і воно давало більше публікацій, переважали про нейтральні публікації, і тут хоча й була прив'язка не до виказування Олександра Лукашенка, а до тих подій, які наскільки гострі і наскільки часто виникали в Україні. Коли поглядіть по тим, як бачилась інформаційна війна, то ви відавочно ведаєте про це, як українські медіа попросили росіян не хлусити, росіяни попросили українські медіа не хлусити. Ось я завів запит в Яндексі, російські СМІ призвали українських колег, і оказалось, що переважають публікації українські. Телевізійщики попросили російських колег. Тобто тут отрималося, що українська позиція стала більш зрозумілою. Коли поглядіть тільки на білоруських сайтах, то, в принципі, це повторилося. Важна річ, знову-таки, називати речі своїми іменами, і ось хто ці люди, у білоруських медіях не завжди давалося визначення. Приклад повідомлення державного агентства «Белта» – в Слов'янську збит український вертольот, погибли 14 воєнних. Тут не сказано, хто збив вертольот. Ну, просто збив нехто вертольот. Ну, для журналістів це не важливо, хто збиває вертольоти. Так. Було дослідження, які слова вживаються у німецькомовних, англомовних, рускомовних, і українськомовних і білоруськомовних медіях. Тут можна буде його подробязно поглядіти, зараз немає часу, як його аналізувати. Одно я скажу, що спрацював для білоруських медіа такий фактор, що ті меді, які пишуть на русській мові, вельми часто не тільки картинку, але і значення запозичували з російських криніців. Хоча при цьому вони часом спочували Україні, тобто вони вживали слово «вітливі люди» і при цьому казали у тим контексті, який робила російська пропаганда. Некоторі білоруські журналісти працювали і на Майдані, і в подіях на сході України, але це одинки. Важно те, що коли брати увогуле досвід білоруської журналістики, найперше поїхали представники буйних транснаціональних корпорацій, представники Associated Press, Reuters і так далі, і так далі. Але поїхав і один журналіст, який поїхав за свій кошт, який дагетуль працює в Україні, їздить за свій кошт і пише достатково проникнені матеріали, але я не вельми подобний на блогерські. Разом з тим, чим такий підход і
некоторые материалы, які пишуть білоруські журналісти, приїжджають час від часу на Україну, відрозніваються від підходу державних медіа. Тут є спроба показати історію чоловіка на війні, а не війну поміж Україною і цією Росією. Так, ну і останнє, що у Білорусі зараз присутніше як мейнстрім про події в Україні, це те, що у нас відбулися перемови, і Олександр Лукашенко не каже, що він миротворця, але він предоставив пляцовку, і ось це є те, на чим, про що ведає більшість білоруських, білоруська аудиторія, але це не є те, що Білорусь, більшість білоруського населення поділяє український погляд. Це усього тільки, ну, скажімо, піар керівника нашої держави отримується. У мене все, дякую. Дякуємо.